Я думаю, що ключова проблема полягає в якості інституцій, оскільки влада – це не просто якісь люди, а це інститути. І якість цих інститутів, яка залишилася від Радянського Союзу, вона дуже погана. І більше того, за 20 років вона ще погіршилася. Більше того, мені здається, що є одна фундаментальна проблема. Представники цих інститутів, в тому числі інститутів, які мали б займатися безпекою, вони часто не зчитують ці загрози, оскільки для них вони є нормальними. Тобто ця ситуація, коли Росія втягує, коли існує, умовно кажучи, той російський тиск і тому подібне. Тобто, іншими словами, існує певний соціальний порядок, який вони хочуть захищати. І цей соціальний порядок для цих значної кількості цих, умовно кажучи, представників цих структур, якраз той, проти якого начебто вони б мали виступати. Но, може, це означає, що центр прийняття рішення не завжди в Києві? Я думаю, що мова означає про те, що наша держава дуже слабка, інститути є дуже слабкі, і ми занепадаємо. От, причому...